Більшовицький переворот докорінно змінив життя російського суспільства, відкривши новий етап вітчизняної історії – радянський. За масштабом і глибиною змін жовтень 1917-го слід поставити в один ряд з реформами Петра. Ось тільки більшовики ставили своєю метою не прогресивне реформування суспільства і країни, а консервацію і домінування однопартійної системи. Все, що не вписувалося в цю систему, підлягало знищенню. У 1928 році в журналі «Більшовик України» була надрукована стаття «До проблем української економіки». Автором був Михайло Волобуєв. Досьє. Волобуєв Артемов Михайло Симонович, 1903 року народження, український економіст 30-х років. Науковий працівник Науково-дослідного інституту у Харкові. Автор концепції економічної самодостатності УССР. Заарештований в 1933 році. Рішенням судової трійки засуджений на 5 років позбавлення волі. В 1934 році рішенням трійки вирок замінений на заслання до Казахстану строком на 5 років. Реабілітований 20 серпня 1957 року. Помер 20 червня 1972 року у місті Ростов-на-Дону. На думку Волобуєва, російська економіка являла собою комплекс національних економік. І у своїй статті, спираючись на конкретні факти, він доводив, що за радянської влади Україна залишається економічною колонією Росії, а промислове будівництво на її території – ведеться виключно в інтересах російської влади. Волобуєв вважав, що Україна має всі ознаки колонії Росії і економічно експлуатується нею. Він стверджував, що Україна має власні шляхи розвитку і що вона мусить підготуватись до вступу у світове господарство у випадку перемоги революції не лише в колишній Росії, а по всій земній кулі, як рівноправна частина цього світового комплексу. Радянська судова система тих років працювала як годинник у повній відповідності з ленінськими настановами. Суд должен не устранить террор. Обіщать это было бы самообманом или обманом. А обосновать и узаконить его принципиально, ясно, без фальши і без прикрас. І обґрунтували, і узаконили. 7 грудня 1933 року Волобуєв був заарештований за обвинуваченням в участі в українській контрреволюційній організації, що прагнула до повалення радянської влади збройним шляхом, і засуджений до 5 років виправних таборів. Після відбуття терміну жив у Краснодарському краї. Під час війни з нацистською Німеччиною виконував спеціальні завдання радянської розвідки. Волобуєв працював в роки війни за завданням НКВД на радянську розвідку. Зокрема, після відбуття покарання він проживав до початку війни на Кубані в місті Краснодон і був залишений разом з дружиною Варварою Іванівною для роботи у ворожому тилу. Саме завдяки інформації, наданої Волобуєвим, радянській розвідці, авіація Червоної армії бомбила
військові об'єкти гітлерівців, а також була знищена майданчик для установки німецьких снарядів Фау-1 та Фау-2 неподалік від Краснодону. Причому завдання Волобуєв від радянської розвідки отримував двічі, оскільки в руки німців Краснодон переходив два рази. І дожив до завершення війни. У своїй статті «До проблеми української економіки» Михайло Волобуєв спростував думку радянських ідеологів про повну єдність дореволюційної російської економіки. Навпаки ж, Україна, на переконання Волобуєва, являє собою єдиний господарський комплекс, і тому вона мусить готуватися до вступу у світове господарство у випадку перемоги світової революції на земній кулі, як рівноправна частина цього світового комплексу. При цьому Волобуєв на конкретних прикладах критикував нераціональне використання центральними плановими установами природних і економічних ресурсів України. Він пропонував підходити до господарства СРСР як до комплексу національних економік, а до кожної національної економіки як до певної цілісності. Відтак Волобуєв вносив конкретні пропозиції з розширення прав українських економічних центрів, зберігаючи за держпланом СРСР загальнодирективні функції. Виступав проти вивезення господарських прибутків за межі України. Пропонував переглянути плани індустріалізації, відкинувши тенденцію розглядати руську економіку як пануючу. Встановити всеукраїнську систему регулювання притоку робочої сили, стежачи за пропорційним розподілом місць на українських заводах між Україною та Росією. Зберегти за Україною право реального контролю за діяльністю тодішніх союзних органів. І хоча Волобуєв підкреслював, що написав статтю не для поглиблення розходжень між Росією та Україною, саме це йому було інкриміновано. А його погляди були кваліфіковані як економічна платформа націонал-ухильництва, піддані публічному остракізму. Відтак Михайло Волобуєв вносив конкретні пропозиції щодо розширення прав України. За ці погляди економіст був підданий репресіям радянського тоталітарного режиму. Попри те, що Волобуєв в 1928 році у журналі «Більшовик України» надрукував листа, в якому оголосив свою позицію помилковою, а в 1930-му вмістив там же самокритичну статтю проти економічної платформи націоналізму до критики Волобуєвщини. Брутальні звинувачення на його адресу не припинялися. Чекісти змусили Михайла Волобуєва визнати себе учасником антирадянської організації, яка ставила своєю метою розвал радянської економічної науки. З протоколу допиту 25 січня 1934 року. Я поставив питання про необхідність перенести обговорення національної проблеми із захмарних сфер літератури на ґрунт економічних інтересів. З цією метою я пропонував написати спеціальну статтю. З цього самого моменту розпочинається моя основна діяльність в організації як її теоретика. Санкції організації статтю надіслали у «Більшовик України». Лише тепер для організації стала зрозумілою постановка питання і можливий ефект перенесення проблем в економічну площину, більш актуальну для нас. В 1950-ті роки, в роки Хрущовської відлиги, з'ясували, що ніякої організації не було,
І, відповідно, ніякої санкції на публікацію вона не давала. Йшов 1927 рік. Від тодішніх союзних республік вимагалося одне – неухильно виконувати лінію центру. Виступ Михайла Волобуєва був свого роду оприлюдненим протестом проти цієї генеральної лінії. Не бракувало, щоправда, наївної віри в те, що в центрі, на горі, чогось не знають. А там навпаки, чудово все розуміли і на будь-які корективи свого курсу йти не збиралися. Про що свідчить хоча б лист Сталіна, товаришу Кагановичу та іншим членам ПБЦК КПБУ від 26 квітня 1926 року. В ньому вождь дав чітку санкцію на боротьбу проти національного ухилу в Україні. Тому Михайло Волобуєв був приречений на нищівну критику. Хоча, намічаючи схему організації економіки в Україні, Волобуєв не відходив від комуністичних засад. Він твердив, що колись переможе Всесвітня комуністична революція, буде створений Всесвітній СРСР і в ньому кожна нація увійде як рівна. Але Україна вже тепер мусить підготуватись до такого вступу. Для цього її економіка повинна гармонійно розвиватись у природних національно-економічних межах. Позбавлення українського народу права керувати власною економікою, а тим паче експлуатацію української економіки на шкоду українському народу – справа, за його словами, ворожа комунізмові. Волобуєва до слушної нагоди не чіпали. Відбулося лише ритуальне для тоталітарної системи самокаїття відступника. Видуживши від тяжкої націоналістичної хвороби, я нині з почуттям невимовного сорому переглядаю сторінки своєї статті. Каяття не допомогло, не врятувало. Репресивна черга дійшла і до нього. 22 січня 1934 року Волобуєв підписав протокол, в якому є зізнання про те, що він належав до контрреволюційної української організації з квітня 1927 року. Згодом Волобуєв дав розгорнуті свідчення про цю міфічну організацію. Він фактично підписався під тією схемою, яку йому запропонували працівники ГПУ. У березні 1956 року Волобуєв писав: «У той час я був далекий від підозри у можливості провокації і вірив наданим мені зізнанням інших залучених у цій же справі. Я помилився, взявши на себе провину в тому, в чому я ніколи не був винен». У серпні 1957 року офіційно реабілітований, 1961-го переїхав до Донецька, де викладав у Донецькому торгівельному інституті. В останні роки життя на викладацькій роботі у Ростові-на-Дону. Як же склалася подальша доля Михайла Симоновича Волобуєва? Коли настала така собі амбівалентна хрущовська відлига, Волобуєв звертається з заявою в березні 1956 року про реабілітацію до генерального прокурора СРСР Руденка. Очікувана реабілітація настала в наступному 1957 році. Певний час після війни Волобуєв мешкав в Ростові-на-Дону. Потім в 1961 році на пропозицію
ректора одного із вузів Донецька, він переїхав до цього українського міста. Але хвороба на бронхіальну астму не дозволила йому і в подальшому проживати в цьому місті. І він повертається через 2 роки до Ростова-на-Дону, де працював професором та завідувачем кафедрою одного із інститутів міста. Далися в знаки роки сталінських репресій. І в 1972 році Волобуєв помирає. І був похований в цьому ж російському місті. Його дружина Варвара Іванівна пережила чоловіка лише на 2 роки. Так склалася доля людини, яка першою публічно виступила за розвиток національної економіки. Арешт, гоніння, посилання. І все-таки реабілітація відбулась. Постановою президії Харківського обласного суду від 23 серпня 1957 року були скасовані постанови судової трійки від 26 лютого і 8 травня 1934 року. Справу припинили з формулюванням «за недостатністю зібраних у справі доказів».